Терористи схопили черкаського вояка. Відео його допиту оприлюднило видання «Інфокорпус». Відзняти воно в Маринівці, що на Луганщині. Запитання двом полоненим ставлять російською мовою з характерним акцентом. Один зі схоплених назвався Дмитром Половинкою. Каже, що йому 22 роки і він із Черкас. За словами полоненого, 4 місяці тому він отримав повістку. Мав на 10 днів поїхати на навчання, натомість його відправили на Буремний Схід. В обласному військкоматі кажуть, про це відео знають, але комісар у відрядженні і не готовий щось коментувати. Досі інформації про жодного черкаського військового, що потрапив у полон до терористів, не було. Розкажи, в яких условиях там на посту жили? Як? Окопи. Їду нам ми не привозили, не було, говорять. Или там не доїду, боялися. Хто займається тим, щоб таких хлопців звільняти з полону і у чиї ці компетенції?